Поліцейські перевірили роботу нічних клубів, кафе, барів та ресторанів. Думаю, у вас про нововведення постанови Кабінету Міністрів 580 від 8 липня 2014 року про те, що в пункті 3 доповнено про те, що заклади, які здійснюють видачу здобутків, харчування, а також розважальні заклади повинні бути зачинені з 11 години до 7 ранку. Перевіряємо, то відповідно. Доброго вечора. Ми про це знаємо. Близько 5 години вечора мені надійшла інформація про те, що наші заклади повинні працювати з сьогоднішнього дня з 7 ранку до 23.00. Що ми зробили? Переклеїли на наших табличках час, у якому зазначено, що ми працюємо тільки з 7 ранку до 23.00. Рівно о 23.00 я особисто зачинив всі наші виходи з нашого ресторану. Наші відвідувачі можуть замовити у нас на експрес-вікні і машини на Макдайві. На даний момент в ресторані знаходиться тільки три групи відвідувачів, які зайшли до ресторану раніше 23.00. Вони у нас скупились і сидять, кушують. Як тільки вони закінчать, я їх відразу випустю з ресторану. Було здійснено профілактичний рейд, проведено спілкування з адміністраторами розважальних закладів нашого міста. Їх було попереджено про недопущення порушення карантинних обмежень. Дані заходи здійснюються відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 392 від 20 травня 2020 року. Дані заходи передбачають заборону роботи на період карантину розважальних закладів, нічних клубів, барів, ресторанів, кафе, кафетеріїв в період часу з 23 години ночі до 7 години ранку. На території Миколаївської області продовжуються карантинні заходи з метою виявлення або попередження здійснення правопорушень у сфері дотримання карантину. За інформацією управління превентивної діяльності, було створено 56 мобільних груп, до яких увійшли 110 поліцейських. Окремо до патрулювання у зоні відпочинку села Коблеве на добу залучалося 40 нацгвардійців, 14 працівників рот поліції особливого призначення та 9 піших патрульних. Відносно директора одного з нічних клубів складено адміністративний протокол за статтею 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення правил щодо карантину людей, який у подальшому направлено до суду для прийняття рішення. За такі правопорушення передбачено накладання штрафу на громадян від 17 до 34 тисяч гривень. Для посадових осіб штраф від 34 до 170 тисяч гривень. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.